Згідно порядку залучення працездатних осіб до суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану, в листопаді 2022 року в Слов'янській міській територіальній громаді розпочато суспільно-корисні роботи. Майже з початку війни в нашому місті працює проєкт «Суспільно-корисні роботи», який організований нашим центром зайнятості. Суть цього проєкту – те, що мешканці міста можуть отримати роботу в нашому місті і працювати на користь нашого міста, отримуючи зарплатню, як я вже сказав, від центру зайнятості. Те, що потребує міста, окрім там відновлення зруйнованого житла, це безумовно робочі місця. І така можливість, хай невеличка, але все ж таки в нашому місті є. Дякуємо центру зайнятості за такий проєкт. На комунальному підприємстві «Благоустрій» суспільно-корисні роботи організовані з березня 2023 року. І на сьогоднішній день на цьому підприємстві задіяна найбільша кількість безробітних, які приймають в них участь. Спільно з Слов'янським міським центром зайнятості на базі нашого підприємства були організовані суспільно-корисні роботи для безробітних мешканців нашого міста. Чисельність осіб, які працюють на цих роботах, поступово зростають. За результатами минулого року декілька осіб, що працювали на суспільно-корисних роботах, згодом були прийняті на наше підприємство. Ці роботи корисні як для громади, тому що допомагають відновлювати місто та підтримувати його життєдіяльність, так і для нашого підприємства, тому що фінансуються виключно за рахунок центру зайнятості. Роботи виконуються не тільки по місту Слов'янськ, а й по інших населених пунктах Слов'янської громади. Проводиться величезна робота задля покращення якості життя всіх мешканців громади, виконання підсобних робіт по відновленню зруйнованих об'єктів, підтримка порядку в парках, скверах, зонах відпочинку, благоустрій доріг та вулиць населених пунктів тощо. Ще одним підприємством, на базі якого ведуться суспільно-корисні роботи, є міська клінічна лікарня міста Слов'янська. Починаючи з минулого року, на суспільно-корисних роботах у нас в лікарні працюють безробітні Слов'янського міського центру зайнятості. Всі вони у нас великі молодці. Не бояться будь-якої роботи, беруться за неї з задоволенням. Крім того, що забезпечили нас робітниками, ще й заробітну плату цим працівникам платить центр зайнятості, що є суттєвою підтримкою в цей час. Роботи виконуються як на території та у відділеннях лікарні, так і в пологовому будинку. Здійснюються роботи з ремонту, вантажно-розвантажувальні роботи, обслуговування котельні та її обладнання, забезпечення життєдіяльності громадян, надається допомога пацієнтам лікарні. Я залишилась без роботи, звернулася за допомогою до Слов'янського міського центру зайнятості. За направленням від центру я зараз працюю на суспільно-корисних роботах. В даний такий тяжкий час маю тимчасову роботу, стабільну заробітну плату. Дуже дякую. Комунальне підприємство АТП 052-814 співпрацює зі Слов'янським міським центром зайнятості щодо організації суспільно-корисних робіт з 2022 року. На базі нашого комунального підприємства проводяться суспільно-корисні роботи. В цих роботах приймають участь безробітні мешканці нашої громади. Фахівці центру зайнятості часто відвідують роботодавця, консультуючи та інформуючи про послуги та інші програми фінансової підтримки від служби зайнятості. Підібрані службою зайнятості безробітні виконують разом з робітниками підприємства роботи по ліквідації стихійних сміттєзвалищ, прибиранню та ремонту доріг. Спільна робота приносить позитивний результат. Тривають суспільно-корисні роботи і в інших територіальних громадах, з якими взаємодіє Слов'янський центр зайнятості. Безробітні мешканці Черкаської громади працюють по відновленню зруйнованих об'єктів, на розвантаженні, фасуванні та роздачі гуманітарної допомоги в пунктах незламності. Я звільнилась зі свого міста роботи, бо попала під скорочення, стала на облік у центрі зайнятості, і мені запропонували роботу у громаді. Я погодилась, тепер працюю для мого села, виконую роботу по роздачі гуманітарної допомоги, працюю у пункті незламності. З цього року доступна послуга соціального прання. На сьогоднішній день вона є дуже потрібною, особливо для осіб поважного віку. А обслуговують відвідувачів за направленням центру зайнятості безробітні мешканці, які й допомагають своїм односельцям.
Я працюю на суспільно-корисних роботах у соціальній пральні у Черкаській громаді. Робота мені дуже подобається, є можливість працювати та отримувати зарплату. Я відчуваю, що потрібна. Якщо ви теж не маєте роботи, не сидіть вдома, приєднуйтесь. Ці роботи приносять велику користь як громаді, так і її мешканцям. Якщо вас зацікавила інформація про участь в суспільно-корисних роботах, звертайтесь до нашого центру, ми з задоволенням вам допоможемо.